присутні. Ми раді вас вітати в нашому залі. Розпочинаємо роботу круглого столу на тему децентралізація як базова реформа взаємовідносин центру і громад. Перші результати цього процесу на Львівщині. Запрошені і присутні в цьому залі депутати Дрогобицької міської ради, депутати Дрогобицької районної ради, депутати міської обласної ради, бачу, представники громадських організацій, представники органів місцевого самоврядування, зокрема міський голова Стерника Петро Романович Старосольський. Ну і, звичайно, я представив гостей. Звичайно, ми як господарі, тобто і секретар міської ради, і заступник міського голови керуючий справами. А також є серед нас і експерт з питань місцевого самоврядування з Києва, пан Андрій Дуда. В ході нашої дискусії кожен з вас буде мати можливість виступити, обмінятися думками і перспективами на майбутнє. Якраз у цього процесу децентралізації влади і утворення об'єднаних територіальних громад. В першу чергу хочу зазначити про те, що реформа децентралізації влади є ключовою зараз у державній політиці, є одним із напрямків державної політики, є також на устах як громадськості, так і політичного середовища. Виходячи навіть з того, що власне акцент на децентралізацію влади, на реформування місцевого самоврядування закладений у програмних документах як президента України у передвиборчій програмі, так і у програмах політичних партій, які зараз стали парламентськими. Та і позапарламентські партії також підтримують цей процес. Але, зокрема, як блок Петра Порошенка, так і партія «Фронт змін», так і радикальна партія Олега Ляшка у своїх програмних документах, у своїх передвиборчих програмах акцентували увагу на необхідності реформування місцевого самоврядування, реформування взагалі системи державного управління в нашій державі з тим, щоб передати основні повноваження, які має центр, центральні органи влади на місця. Питання децентралізації не є новим, як у такому глобальному вимірі. Є різні концепції децентралізації влади, і, зокрема, ми маємо на практиці зараз цей процес. Ми саме перебуваємо в епіцентрі цього процесу. Більше того, вже прийнято ряд законодавчих актів, прийнято закон України про об'єднання територіальних громад, який набрав чинності з початку 2015 року. Кабінет міністрів України розробив методику формування об'єднаних спроможних територіальних громад, де виписаний механізм, буквально покроково, як має відбуватися процес об'єднання територіальних громад. Кожна обласна державна адміністрація, більшість обласних державних адміністрацій вже схвалили перспективні плани утворення спроможних територіальних громад, і Кабінет міністрів затвердив, зокрема, перспективний план об'єднання територіальних громад Львівської області. Ми були, більшість з присутніх були в процесі активного обговорення, зокрема і громадського обговорення, яке тривало з квітня цього року на різних рівнях, на рівні обласної ради, обласної державної адміністрації, приїжджали експерти з Польщі, передавали нам досвід, який пройшла Республіка Польща в цьому процесі, зокрема в процесі реформування місцевого самоврядування. Тривав довгий етап складання оцих моделей спроможних територіальних громад, зокрема Львівської області кожного району і в тому числі Дрогобицького району. Якщо було подано, Степане Віталійовичу, пропозиції щодо утворення 12 об'єднаних територіальних громад на території Дрогобицького району і в
тому числі і міст обласного значення, які тут є на цій території, тобто Дрогобича, Борислава і Трускавця, то Кабінет міністрів України 11 листопада цього року своїм розпорядженням номер 1158 затвердив перспективний план формування територій Львівської області, де ми бачимо в межах Дрогобицького району схвалено утворення, бачить Кабінет міністрів перспективу у створенні семи об'єднаних територіальних громад. Це Меделицька громада, Дрогобицька громада, Бориславська, Стебницька, Трускавецька, Підбузька і Східницька громада. На території нашого району, як і на території інших районів, є так звані білі плями. Тобто ці новоутворені, не новоутворені, в перспективі територіальні громади є позначені відповідним кольором різні, а є також білі плями, тобто є перелік сіл, які не увійшли, які не схвалені Кабінетом міністрів, тому що, очевидно, Кабінет міністрів не бачить перспективи у самодостатності цих територіальних громад після їхнього відповідного утворення. І тому ще попереду визначення, куди мають належати села Доброгості, Воличне, Бистрий, Болехівці, Верхні Гаї, Нижні Гаї, Цілий Куш, Бійничі, Нове Село, а також отой Куш, Брониця, Новошичі, Бистриця, Ступниця, Долішній Лужок, а також Медвежа, Лішня, Унятичі, Верхній Дорожів, Волошка, Грушів, Кинів, Ролів. Ці села ще не визначені, не входять до жодної з об'єднаних територіальних громад, в перспективі, які можуть бути створені, і тому ще треба буде розв'язувати це питання. Що стосується міста Дрогобича, ми маємо ситуацію, коли до міста обласного значення, яким є Дрогобич, входить також місто Стебник, як підпорядковане місто районного значення, підпорядковане Дрогобицькій міській раді. Цей перспективний план бачить місто Дрогобич як окремою адміністративно-територіальною одиницею і окремо адміністративно-територіальною одиницею місто Стебник. Водночас, коли розглядаємо об'єднані територіальні громади, то до Дрогобича пропонується включити 11 сіл Дрогобицького району. Отже, так само Борислав, до Борислава як міста обласного значення, входить також селище Східниця. Після реалізації цього перспективного плану, якщо піде процес об'єднання територіальних громад, тоді Східниця відійде від підпорядкування міста Борислава. Водночас до Борислава доєднаються два села – Попелій і Ясениця Сільна. Отже, на нашій території ми маємо зараз одну систему адміністративно-територіального устрою. Очевидно, в процесі об'єднання територіальних громад ми змушені будемо ламати цю систему адміністративно-територіального устрою і перепідпорядковувати ті чи інші населені пункти. Ви знаєте, що за діючим законодавством це є повноваження Верховної Ради України після відповідних звернень як місцевих рад, так і обласної ради. Але про це згодом. Я окреслив такі проблеми, які є на даний момент. А зараз я попрошу до слова пана Андрія Дуду, який нам більш детально розповість про той процес, в якому ми зараз перебуваємо. Доброго дня, колеги. Отже, дякую за таку достатньо вичерпну інформацію по процесу об'єднання громад на Дрогобичині. Тим більше, що особисто я був завжди великим ентузіастом об'єднання громад останні 15 років, тому що насправді інакше бути не могло, тому що не може бути ситуація в Україні, коли 80% громад не можуть навіть заробити на свою владу. Тобто по виплаті зарплат 80% не здатні забезпечити своїх службовців, хоча їх там не так багато, землевпорядних. Тому очевидно, що так далі бути не може. В Україні десь приблизно, зараз вже вам і не скажу, але до війни
було близько 11 тисяч сільських і селищних громад. Сільських і селищних громад. Так, десь під 10 тисяч 200 було сільських, 230 і селищні громади. Десь приблизно було під 11 тисяч. Ну і додайте сюди ще міста. У нас приблизно під трохи менше 12 тисяч громад було в Україні. Ну, з містами тут проблеми особливої немає, а є найбільша проблема з селами і селищами. Дійсно, дуже багато, як для України. Ну, я розумію, що опоненти завжди скажуть, що в Франції громад до однієї тисячі більше, ніж у нас. Чи в Іспанії громад до однієї тисячі мешканців більше, ніж у нас. Аргумент нібито правильний, але насправді на сьогодні система управління у Франції є не такою, не також не є досконалою, вони так само постійно перебувають в процесі реформування. І проблема їхнього укрупнення також завжди існувала в їхньому, як сьогодні модно казати, політичному дискурсі. Так от, колеги, така потреба, щоб об'єднувати громади, вона виникла не тому, що це чиясь приход, а тому, що бюджет просто інакше не витягує. І саме тому перші проекти по об'єднанню громад – це проекти 2003 року. Якщо хтось такий старший, як я, може пам'ятають проект Ющенка. Проєкт Ющенка саме, конституційний проєкт Ющенка 2003 року, коли пропонувалося укрупнити громади. Ну, тоді і наука обережно про це говорила, і політики про це обережно говорили. Говорилося про хоча б 3 тисячі людей в громаді, щоб було. Ну, сьогодні, як ви розумієте, у нас плани зовсім інші. Ми вже говоримо про об'єднання громад мало не в межах району. Тому, звичайно, що це зовсім інший підхід. Але вже тоді говорилося, що хоча б 3 тисячі людей. Потім на основі цього конституційного проєкту дійсно був розроблений так званий проєкт безсмертного, який був запущений в обговорення 2005 року. Було безпрецедентне проведення обговорення, де відповідно до даного законопроекту пропонувалося не тільки укрупнити громади, а й зробити серйозне перекроювання районів. Ну, але деколи, знаєте, обговорення буває шкідливим, тому що в результаті цього безпрецедентного обговорення тему забекали. Приїхав безсмертний своєрідне місто Макарів, його там мало помідорами не закидали після цього, і таким чином закінчилася ця адміністративна постійна реформа. Але насправді, як на мене, був втрачений дорогоцінний час, тому що ми рано чи пізно все рівно прийдемо до укрупнення громад. Тому що питання укрупнення громад сьогодні як складова децентралізаційного процесу. До речі, щоб ви знали, це не децентралізація. Укрупнення громад – це в жодному випадку не децентралізація. Це тільки підготовка до децентралізації. Це підготовка того суб'єкта, кому ви дасте повноваження. Так от, на сьогодні укрупнення громад відповідає просто на ті виклики, які є взагалі в світі. Перше, розвиток електронного урядування. Відповідно, дуже швидкий рух інформації. Якщо б ми сказали про електронне урядування зразка 2000-х років. А сьогодні ми говоримо про реєстри. Ми говоримо про створення все більшої кількості реєстрів. Відповідно, багато адміністративних послуг, які надають на базовому рівні, вони будуть зайві. Їх адміністративна функція їхня буде зменшена суттєво. Другий момент, що здійснюється на базовому рівні, це саме управління. Вибачте, у нас близько половини
трошки менше. Ні, як сільських громад, то майже половина сільських громад до 1000 людей. Там не було ніяких ні комунальних підприємств, нічого, там нема ким управляти. Там просто немає предмету управління. Що ж тоді залишається? Господарюючий суб'єкт громади? Та ні, вони не господарюючий суб'єкт. Звичайно, що виникає проблема, для чого нам тримати, ну, не в образу сказати сільським головам, які, можливо, тут присутні, тому що я неймовірно поважаю роботу сільського голови. Це часто каторжна робота сільського, селищного, міського голови. Це величезна відповідальність і величезна і купа головного волі. Чого, до речі, навіть законодавець не цінує. Я коли бачив, що, пам'ятаєте, міський голова міста районного значення має п'яту категорію служби в органах місцевого самоврядування. Це одна з найнижчих категорій. В той самий час, як це, на цьому чоловікові все. На ньому величезна відповідальність. В той час, як помічник народного депутата має четверту категорію державної служби. Ну, абсолютно ненормальна ситуація. Так? Це велика відповідальність людей. Але треба розуміти, що такої кількості сільських голів і такої кількості апаратів на сьогодні просто не потрібно. Просто не потрібно. Тому ми маємо бути свідомі того, що такий процес є неминучим. Інше питання, що я би, наприклад, не починав укрупнення громад з того, з чого почали вас, просто майже адміністративно затвердили перспективний план, так? А спочатку інвентаризував функції, хто які функції виконує, а вже потім виходив з того, хто які функції буде, кому їх дати. Хоча я розумію, що все-таки основна прив'язка, в тому числі і об'єднання громад, все-таки до надання освітніх і насамперед медичних послуг. Другий момент, колеги. Отже, це по укрупненню громад, ми ще до цього повернемося. Але давайте все-таки скажемо хоча б якісь загальні кілька слів про децентралізацію. Що таке децентралізація? Бо децентралізація сьогодні є ключова державна реформа. Я вам можу сказати достатньо відповідально, сьогодні децентралізація розглядається як, ну скажімо, одна з, напевно, 4-5 реформ, яким реально дати старт в Україні. За децентралізацію неформально відповідає Гройсман, голова Верховної Ради, це, в принципі, не його повноваження, так? Але він фанат цього процесу. Дійсно, Гройсман, насправді, він не за совість це робить. Я його достатньо довго знаю, я розробляв в них і статут територіальної громади міста Вінниці, і він тоді був віце-президентом асоціації міста, він сам замовляв законопроекти, що тоді не було податкового кодексу, ми писали разом законопроект про податок на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, про місцеві податки і збори, то я можу сказати відповідально. Це, ну, не сприймуть мене як піарщика, я з ним 6 років останніх не спілкувався. Але реально він фанат цього процесу і об'єднання громад, і децентралізації. Тобто він такий ентузіаст. Тому він, власне, відповідає за це, і він дуже активно педалює цю тему об'єднання громад і децентралізації. Але децентралізація в широкому значенні, колеги, це процес передачі повноважень від органів державної влади органам місцевого самоврядування. Якщо ви будете з Києва передавати повноваження до Львівської області, то можна не здійснювати децентралізацію. Ви передаєте, наприклад, Львівській обласній державній адміністрації, і це не децентралізація. Децентралізація – це коли передаються повноваження органам місцевого самоврядування. А тепер питання, а яким органам місцевого самоврядування? Вони є двох основних видів. Є, як колись в моєму дитинстві казали, рівень базовий рівень, так?
це село, селище, місто, а є рівень субнаціональний, це рівень району і області. Так от, децентралізація в Україні на сьогодні поки що пішла тільки одним шляхом – на базовий рівень. Як на мене, це дуже здорова децентралізація. Це децентралізація, яка не несе ризиків сепаратизму. Це дійсно децентралізація такого цементуючого націю характеру. Всюди, де ви хочете створити запобіжники будь-яким відцентровим рухам, вам треба укрупнювати базовий рівень і передавати йому повноваження. От якщо ви Київ з'єднаєте з селом, це буде значно сильніше, аніж ви зробите ще субнаціональний посередник. Але в нас іде ще один процес. Те, що ми зараз бачимо з укрупнення громад, це той процес вже пішов. Це 159 об'єднаних територіальних громад вже сьогодні провели перші муніципальні вибори там. 15 найбільше. Так, з них 15 найбільше. Це дуже великий відсоток. Це десята частина. Один з таких успішних проєктів, бо є області, де з об'єднанням достатньо складна ситуація, зокрема в Закарпатті, там є свої. Але, власне, не в цьому суть, а в тому, що ми сьогодні, плюс до того, реалізуємо ще один вид децентралізації – це передача повноважень на рівень районів і областей. 31 серпня, в цей вікоповний день, коли кинули гранату під Верховною Радою, цей сумний день, було проголосовано зміни до постановою Верховної Ради про схвалення змін до Конституції України. Відповідно до даного проєкту пропонується на рівні областей і районів ліквідовувати державні адміністрації як органи загальної компетенції, виконавчі органи влади загальної компетенції. І пропонується замінювати їх префектами з відповідним малочисленним апаратом. Відповідно, в перекладі на людську мову це означатиме, що місцеві державні адміністрації втрачають управлінські функції, отримують тільки контрольні функції. Вони будуть тільки контролювати законність дій органів місцевого самоврядування. Десь приблизно це буде контрольна діяльність аналогічна, як це робила свого часу прокуратура. Я не певно, що до цих 500 років таку контрольну діяльність. Прокуратура, щоб ви знали, пресувала державні адміністрації, голів свого часу по страшній силі. Це був жах, скажу, для багатьох, особливо сільських голів. У мене був такий час, коли я викладав в аграрному університеті на кафедрі державного управління. Там було так, що їх набирали цільовим способом. Там бухгалтерів, юристів і голів, то ці голови сільські, вони найбільше пищали від прокуратури. Там прокуратура буквально набирає. Тому там це було десь, правда, це був ще період 2000-х років. Але не в тому, власне, суть. В тому, що державні адміністрації будуть мати контрольні функції. Крім того, пам'ятаємо, що державні адміністрації – це не єдині органи виконавчої влади на місцевому рівні. Я вам більше скажу. В органах державної адміністрації працює, напевно, більше, ніж в два рази менше службовців, аніж в інших органах виконавчої влади на місцевому рівні. Це які органи? Податкова, МВС, СБУ, управління юстиції. Це так звані територіальні органи центральних органів виконавчої влади. Тобто є в Україні система виконавчої влади така, що на рівні області і навіть району або на міжрайонному рівні присутні, крім державних адміністрацій зараз,
ще присутня ціла армія службовців, які представляють напряму міністерства, агенції, інспекції і інші центральні органи виконавчої влади. Пенсійний фонд. Так. Так от, пропонується, що ці префекти ще будуть також займатися координацією діяльності цих територіальних органів, центральних органів виконавчої влади. А також у певних випадках, очевидно, це буде координуюча роль і органів місцевого самоврядування. Ну, без цього, очевидно, не обійдеться. Колеги, звичайно, я не уявляю собі, як ця координація буде відбуватися, бо в нас взагалі координацію дають і голови держадміністрації здавна володіли повноваженнями координації, але, як правило, ця координація була мінімальною, тому що все-таки це спеціалізовані органи, територіальні органи, і, очевидно, вони виконують свої повноваження відповідно до положення, або відповідно до закону. Ну, в будь-якому випадку, ми на порозі цього процесу. І не виключено, що вже в найближчий час буде проголосовано. Зараз ці зміни надіслані в КСУ для висновку. Не виключено, що Верховна Рада прийме зміни до Конституції. У нас дійсно будуть виконкоми районної і обласної рад замінять обласні і районні державні адміністрації. Я не хочу судити, чи це добре, чи це погано. Я, до речі, дуже здивований тим, що президент настільки педалює цей процес і його люди, його команда педалює цей процес. Насправді в нас про децентралізацію через ліквідацію держадміністрації не говорив лише лінивий ще з 2000-х років. І якщо ви знаєте, хто це найбільше педалював цю тему, це була партія регіонів. Це їхній був конституційний проєкт. Вони навіть хотіли обирати голову області і голову району. Так? Ну, а про виконкоми то навіть не йдеться, держадміністрації мали бути ліквідовані. Але коли вони абсолютно забули за цю обіцянку з децентралізації, тому що вони формували дуже жорстку президентську вертикаль. Сьогодні, ну, я чесно кажучи, політично це не зовсім добре можу пояснити, але тому що це дійсно президентові новини. Сьогодні голів державних адміністрацій призначає і звільняє, хоч і за поданням Кабінету міністрів. Врешті-решт він може відсторонювати голів держадміністрації від виконання обов'язків, приймаючи рішення про проведення службового розслідування. А потім він не буде мати такого засобу впливу. Хоча пропонується йому надати повноваження у випадку, якщо є порушення Конституції у зв'язку з загрозами національній безпеці, він як головнокомандуючий, очевидно, як глава держави отримує повноваження розпускати органи місцевого самоврядування відповідно до даного конституційного проєкту. Ну, це єдиний такий компенсатор. Ну, як на мене, не дуже сильний компенсатор, але так є. От, така є політична воля. Своєрідний, ну, це, до речі, при Ющенку було. Ющенко також, коли подавав свій конституційний проект, це було своєрідне маленьке таке політичне самовбивство, бо він в Конституції послаблював свої повноваження. І я думаю, що в даному випадку є дуже велика ймовірність, що в скорому часі депутати районних і обласних рад суттєво зростуть в статусі, тому що вони будуть приймати рішення про створення виконкому і контролювати фактично виконавчу владу в Україні. Я не скажу, що це є об'єктивно невірно. У нас і так сьогодні районні, обласні ради не мають виконкомів, відповідно вони делегують свої повноваження районним і обласним державним адміністраціям. Це тільки тоді, пам'ятаєте, в середині 2000-х років, коли була компетенційна війна Ющенка з прем'єром
Януковичем і партією регіонів, тоді вони почали висловлювати масову недовіру головам держадміністрації і не делегувати або відкликати делеговані повноваження. Це й був процес такий. Но якщо так, в звичайних умовах, то я вам скажу, все рівно, ну, такий об'єктивно буде, що виконкоми будуть виконувати ті функції, які фактично сьогодні делегують органам державної влади. Звичайно, зразу виникає проблема сепаратизму. Так? Тому що виконкоми обласних і районних рад – це, звичайно, певні ризики. І я тут погоджуюся, що це однозначно може нести якісь ризики для сепаратизму. Але, як ви бачите, колеги, сепаратистський процес в Україні такий, що, в принципі, від того, що ми якось зробили якісь конституційно-правові запобіжники, нічого не змінилося. Ну, реально, от дивіться, колеги, закон про Севастополь, місто-герой Севастополь, ми так і не прийняли. Тобто, напередодні агресії закону про Севастополь не було. Автономна республіка Крим за Конституцією – це була однозначно не автономна республіка. Це була децентралізована територія. Тому що хто здійснював управління районами БРК? Здійснював управління районні державні адміністрації, які призначалися, голови призначалися президентом, ну тільки за їхнім погодженням. Не погодили би вони голову держадміністрації, президент би призначив виконуючого обов'язки голови держадміністрації. По місту Севастополю ми не приймали закон. Що ще? Реально, по референдуму, у нас взагалі закону не було про проведення місцевого референдуму. Я вже не кажу, що навіть якби і був такий закон, ніхто би до предмету місцевого референдуму не відносив питання те, яке вони поставили на своєму якомусь росіянами організованому референдуму. Так? Тому очевидно, що сказати, що в нас сепаратизм в Україні на Кримському півострові в двох регіонах ВРК і в Севастополі і в Донецькій і Луганській області відбувався тому, що ми десь там послабили правові механізми, то не так насправді. Насправді, як казала одна російськомовна поетеса, вибачте на слові, кацапи лізуть без всяких перебрів. Тобто ніхто ніяких правових особливих обмотивувань і не встановлює. Тому, звичайно, я з одного боку я би, звичайно, не закладав особливих ризиків в децентралізаційний процес, але би їх особливо і не боявся, коли ми говоримо про передання повноважень на обласний рівень в частині створення виконкомів рад. Тому що в нас не це було завжди джерелом сепаратизму. Ще один момент, який би я хотів зачепити в частині децентралізації, я би хотів, щоб це ставили органи місцевого самоврядування у вимогах до центральної влади. Тому що поки що про це взагалі мовчок. Тобто ми про все говоримо за винятком цього делікатного питання. А цим делікатним питанням є делеговані повноваження органів місцевого самоврядування. Делеговані державні повноваження. Ну ви знаєте, що за законом про місцеве самоврядування є два види повноважень, які виконують на базовому рівні виконкоми рад. Тобто на рівні села, селища, міста. В тому числі, до речі, і об'єднаної громади. Так само, коли створюються органи самоврядування. Це питання делегованих повноважень, які фінансуються державою. Це державні повноваження. Наприклад, держава в особі Верховної Ради приймає рішення про пільги, ну скажімо, дітям війни. Так. Створюється ціла категорія дітей війни, їм надаються 25%, якщо я не помиляюся, знижка по оплаті на житлово-комунальні послуги. Очевидно, що хто буде ці послуги надавати? Очевидно, базовий рівень. Ну, село, селище, як правило, таких послуг майже не надає. Ну, а якщо надає, то в мінімальному переліку. А що стосується міста, то це все лягає на міські плечі.
Вибачте, держава собі прийняла такий закон. Ніхто на це з органів самоврядування не погоджувався. Ніхто не розказував, що ми будемо самі фінансувати це. Звичайно, якщо держава приймає такий закон, будь ласка, дайте кошти. І це правильно. Ото це є делеговане повноваження, держава їх проплачує. От держава прийняла такий соціальний стандарт. Будь ласка, проплати. Але проблема в тому, що у нас таких законів дуже багато. І ми на базовому рівні органи самоврядування через комунальні підприємства чи через інші підприємства, які виконують відповідні функції, возить пільговиків, обслуговує пільгові категорії, там, надає якусь знижку і так далі. А держава за це не проплачує. От делеговані повноваження у нас законом делеговані і сказано, що має фінансуватися. А повноваження традиційно у нас не фінансують. Часто не фінансується на 40-45%. Дехто мені в громадах казав, що не фінансують на 50%. Тобто, що робити з цим? Оце питання треба піднімати. Тому що повноцінної децентралізації без наведення порядку з делегованими повноваженнями немає. І це має бути позиція місцевого самоврядування до Верховної Ради. Верховна Рада має вносити зміни в частині делегування повноважень. Це дуже просто зробити. Введіть інститут відмови від виконання делегованих повноважень. Зараз, вибачте, я закінчую. Ви просто цю купу говорите, і вона не цікава. Ви розділися по секторах і дискусію вести. Що я дошукаю, слухаю? Давайте ми зараз... Давайте я закінчу і вас кажу. Ну, закінчуйте. Так. Отже, якщо буде введено пеню за невчасне перерахування по делегованих повноваженнях, якщо буде передбачено відмову від делегованих повноважень, то таким чином буде однозначно це в інтересах. Так, прошу. Так. Ви знаєте, ну лекції, ми нам читаємо лекції, нам потрібно... Ми не лекція, чому лекція? Ми тут зібралися різні середовища. Є громадські активісти, є державна адміністрація, є органи місцевого самоврядування, є депутати різних рівнів. Давайте розуміємо на секторі. Я все вам одну кучу зберу. Як це в кучу? Дивіться, децентралізація є... Ну давай, я вас покажу. Давай. Децентралізація, давайте окремо. Об'єднання територіальних громад окремо. Прийняття законів Верховної Ради окремо розуміємо. Що нас тут нині об'єднало? Ми нас нині зібрали, що децентралізація, чи нас тут зібрали для об'єднання територіальних громад? Давайте, що ми вирішуємо пріоритети. Адмінреформа. Адмінреформа. Значить, ми маємо розпочати нашу дискусію сьогодні, власне, об'єднання територіальних громад. Це причина, а це все, що виходить, це наслідок. Є сільські голови, є представник асоціації Львівської ради. Давайте, є перспективний план розвитку. Є пропозиції сільських рад, адміністрації і обласних рад, і обласної адміністрації, і вже є прийняте рішення Кабінету міністрів. Я думаю, що кожного буде цікавити, це першочергово буде об'єднання територіальних громад. Тому що, коли пропозиція лунала, давайте об'єднаємося на добровільних засадах, ви знаєте, що на території нашої області 15 чи 18 є об'єднання. З 18-15 є збиткові. Об'єднання двох бідних, не може двох бідних бути багато, правильно? Тому, можливо, Кабінет міністрів зараз, власне, ті пропозиції, які ми прийняли на сесії обласної ради і делегували до Києва, вони це все обрахували, нам це все повернули і кажуть, давайте на сесії обласної ради будемо вносити зміни. Верховна Рада забрала делеговані повноваження, власне, обласної ради, але повноважень щодо внесення змін не забрано, і ми це будемо змушені розглядати на сесії обласної ради, щоб ви знали. Тому, напевно, сьогодні, коли ми проводимо такі дискусії, мала би бути нині покладено в основу що? Власне, міська рада і районна адміністрація мали би по цих семи перспективних планах об'єднань мати економічний розрахунок. Бо ми те, що ми зараз говоримо, ми просто всі говоримо, ми прийшли, поспілкуваємося, йдемо на каву, так брей, спілкуємося, познайомимося, воно не буде жодного мати за свої наслідки. Тому я звертаюся до міської влади, до районної адміністрації. Якщо ми будемо сьогодні обговорювати і на майбутнє приймати рішення, дайте економічно обґрунтований розрахунок.
Наприклад, от є, створюється територіальна громада Стебниця. Подивіться, є територіальні громади, де є до одної, до другого ще там відходить 10 населених пунктів, там до Трускавця 5, до Стебника жодного. Дайте економічно обґрунтоване, чи зможе Стебник бути через після створення перспективним, чи він далі надалі буде. Але я звертаюся, що може бути. Так. Тому, власне, ми нічого нині не маємо. Все. Я думаю, що місцева влада мала дати делегувати під доручення фінансовику податкової, начальнику фінансового управління, запросити адміністрацію, і вони мали економічно обґрунтовано розрахувати і сказати, якщо ми створимо Дрогобицьку громаду, ми будемо мати умовно там доход, дохід такий, ви будете змушені ще запросити голів сільських рад, бо я маю на кожне сесійне засідання. Всі селищні голови, сільські голови категорично проти об'єднання до міст. І ви мали без неї... Навіть без економічної виклики. Бачите. Тому в основу мала би, я звертаюся вже до чиновників міської ради і до адміністрації. Зберіться разом, дайте економічний обґрунтований розрахунок, бо я як депутат обласної ради буду змушений, я, до речі, є членом комісії по територіальному устрою. Це, власне, мене не запросив ніхто сьогодні. Мене не запросили. Мене делегувала асоціація Російської Ради. Розумієте, що ви говорите? Тому питання слідкого плану, якщо я буду піднімати руку на в обласній раді, а я дав обіцянку голови Російської Ради, я за це не буду голосувати, якщо вони мене делегують, тому що вони мене обирали. 50% голосів люди за мене пропідали. І тому, якщо я буду мати економічний обґрунтований розрахунок, і такі, як я, люди в обласній раді, ми будемо керуватися економікою. Сьогодні вже просто намірами, обговоренням, теж пройдені так. Тому хотілося, щоб сьогодні ми нам дочитали лекцію, що ми будемо цього, як нам буде добре. Нам і так добре. Але економічно має гляти основу економічного закону, звертається чергове. Аналогічно ситуацію постійно. Він до нього, до них сьогодні не хоче приєднатися жодна сільська рада, бо я з ними спілкуватися. Ну, я б хотів, щоб знав експерт з Києва. Тому що вони рахують, що це є депресивна територія. Ви мали б сьогодні також покласти в основу Стебник, яку вигоду будуть мати всі сільські ради, які от біля вас біля чи сіра зона, так, в Донецьку. Сіра зона. Оце сіра зона. Окрема Стебницька республіка. Я просто говорю. Якщо та сіра зона буде приєднана до Стебника, який економічний ефект буде мати Добросільського, Лишнього, Раєверхні, Раєнижні і інші населені пункти, і які надходження отримає Стебник від цього і отримає тому там Балець. Тому ми маємо це обговорити, щоб людям було доступно, зрозуміло, і вони мають це відчути, що це буде. Бо по-іншому, на нашу комісію ми запросили, хочу, щоб всі знали це. Ми запросили керівника Офісу реформ обласної адміністрації, там вже змінився керівник. Бо в основу попереднього об'єднання голова обласної адміністрації підходить демократично і голова обласної ради і сказали так, що давайте на добровільній основі будемо це об'єднувати. З цього всього вийшло, нічого не вийшло. Ми треба були змушені змінити, от на самій причині об'єдналося 9 громад. Вони будуть потребувати тепер змін і чергове об'єднання інші, тому що це не збиткується, не це не можна утримати. Тому ми сьогодні маємо зрозуміти, що він сказав так, закінчилася демократія. Ми приступаємо до силового методу об'єднання територій громади. Розв'язання. Чи розв'язання територій. Тому для того, щоб ви ми нині могли і я, і всі міські голови Дрогобича, Стебника, Борислава, всі інші, щось довести, покладіть Офіс реформ економічного будинку добу. Якщо ви не будете мати, це буде ля-ля-фа-фа. Дякую. От тепер я міський голова Стебника. Завтра, до речі, Михайло Іванович, я не знаю, чи ви маєте, чи ні, завтра буде на рівні голови обласної державної адміністрації, така ж сама подібна нарада, і одне питання було про реформу місцевого самоврядування, децентралізації та формування. Завтра голів сільської ради збирають. То до того я не вважаю, що завтра, наприклад, приходить голова асоціації, прошу пробачення, сільської ради і скаже, пане голово, от погляньте, створюється 7 територіальних громад нашої території. Подивіться, ця територіальна громада по розрахунку податкової і фінансового управління фінансової служби буде самодостатньою, та самодостатньою, а та буде неприбутковою. Що ми маємо робити? Тому для того ми мали мати економічний закон. Ще раз прошу вас, благаю і молю. І от в мене записано завтра перше питання, щоб надали нам аналітичну довідку по одній реформі. То є основне питання. А ми як сліпі котяти. Що я хочу сказати по Стебнику? Інститут розвитку розробив був, і Кабмін подав був,
що на території Дрогобицького району 9 територіальних громад. Я тільки буду звертатись до Стебника. Стебник є Болехівці, Гаї Верхні, Гаї Нижні, Добросів і Уличні. Проблема є в чому? Я на всіх рівнях говорю. В чому? Що в Стебнику, в середині Стебника, навіть калійний завод, який там є площа 261 гектар, знаходиться на території Болехівської сільської ради. От я виходжу з свого 9-поверхового будинку, і я вже стою на території Болехівської сільської ради. Коли Віра Іванівна була у нас представником президента, заступником керівника президента у Дрогобицькому районі, і враз до мене каже, Петро Романович, каже, є це, що ви не ходите на роботу? Каже, Віра Іванівна, я хіба з будинку вийшов, я вже стою на Дрогобицькій землі. Значить, я буду роботі, я би не знав. Але то є жарт. То є жарт. Про обіг, що мусите так, не може бути інакше. Не може бути інакше. Податки йдуть по Болехівську сільську раду, а всі проблеми, то все тут лишається в стерні. Петро Романович, я прошу, от всього виходив кабінет міністрів, коли об'єднали на Сальмівщині село із селами, ну, Сальмівкові, тому почали об'єднати всіх промісту. Ну, власне, гірки досвід вже на Львівщині є. Сьогодні держава 1 мільярд гривень передбачає лише для об'єднаних громад, щоб їх підтримати, щоб показати, що люди, ви об'єднайтеся, ми надамо дофінансуємо. Різні проєкти, там школи, ФАПи, інші. Держава стимулює фінансово. Але сам факт об'єднати, ну, якщо об'єднаєте ваші браки, буде багато. Не буде. Багато не буде. Тому економічна довідка, власне, Стебник, ви маєте тепер Стебник довести текст з міським радом, який для вас є, що їм буде доцільно, коли прийдеться до вас, і вони будуть економічно обґрунтовано краще, ніж їм самостійно зараз є. Якщо від цього людина не подасте, я думаю, що депутати обласної ради не будуть носити до зміни до перспективного плану. Я не буду голосувати, тому що я прийшов виборців, не люди яйцями закидають. Умовно. Хоча ти розумієш, що треба. Потрібно, так. Коли ми з Петром Романовичем останній раз були в офісі реформ, два дні тому. Минулого тижня. Сказали як, що економічними розрахунками повністю займається Інститут регіональних досліджень пан Жук. Учорний прошесть про це. Пан Жук, ми його слухали також на комісії. Пан Жук, коли ми перший раз, коли перший раз не приїжджали, пам'ятаєте, слухали нас до адміністрації. Вони внесли свої обґрунтовані пропозиції, 9 громад. Так, і Жук вносить 9 громад. Коли побачили на Сальмівщині, що коли село селом об'єднують, не буде перспективи, кабінет міністрів це покреслив. І коли ми подали до Києва, вони своїми розрахунками, маючи надбасовий рівень, вони побачили, що можна об'єднати громади лише кругом міст. Тому що в містах є інфраструктура, в містах є школи, в містах є юстиція, в містах є міліція, в містах є податкова, круг, прокуратура, все інше. Все є, весь повністю все є. Тому сьогодні інші підходи ставили, і вони здивилися люди всі. Але ще раз кажу, ви зробіть це для себе. Це ж не трудно. Дайте доручення податкові і фінансові управління. Вони вам можуть довідки на стіл. Бо кожна сільська рада знає, скільки вона податки збирає, скільки неї підприємств, податков має облік. І ви тоді будете розмовляти цифрами економічними. І мені легше буде на сесії це пояснити. Але Роман каже, що Жук ніби завжди. Жук керувався, Роман Чин. Жук керувався пропозиціями кабінету міністрів, які покладені в основу. 20 кілометрів доїзд, гравійна дорога, чорна роки, ну це інше. Ви собі зробіть саме власне до Дрогобича, віде 10 сіл. Зміст зробить скорою адміністрацію, економічного відділу. Скільки кожне село платить податку? Скільки має працівників? Це є розрахунок. Але де воно є? Дайте кожному з цього подмайку. Образування до пропозицій щодо перспективного плану. Районна адміністрація це давала. Немає адміністрації того, я вас піднімав, де це пан Кась каже. А як нема? Є паспорти кожної з тих. Паспорти громадні. Ну, але районна адміністрація почала рубати, то лишився Стебник своїми проблемами середині Болехівськими землями. Болехівці лише, хоча то є споконвічні стебницькі землі. Були. І є. Ви розумієте? Так що скоро будуть знову. І от ще кажемо, от демократія, правильно. Я от є в очі. Колеги мінами керують туди-сюди, каже, у нас такий, каже, балаган був теж. Такий самий балаган. А потім каже, ми сюди рано встали всі, каже, а сьогодні увечері прийняв рішення і бере за здраве Петро Романовича. Не мусить так бути. Ви хочете скинути відповідальність, синдром полонених людей. Ви як ви можете це зробити? Ви маєте зробити раз. Кожен з них, міський голова, Дрогобич. Він мав в першу чергу запросити тих, хто пан 10 сіл. Ви не мали запросити першого лісівського раду. Ну так.
Ви скажете, хлопці, подивіться, у вас бюджет села, умовно, гай верхній 250 тисяч. Ну, я вам обіцяю, що ми вам будемо давати щороку закладати в бюджет 300 тисяч на розвиток населеного пункту. Бо сьогодні ви отримаєте 250 тисяч, і ви на отримання апарату сільської ради, світлої електроенергії. Ми будемо так на розвиток. І це, можливо, таким чином стимулювати, щоб люди зрозуміли. Сьогодні ніхто за Києвом не зустрічається, а ви кажете, а це має Київ зробити. Київ, що я згідно? Чекайте, ми мали коли ми ще зустрічати. Михайло Іванович, Дрогобичу нема доцільності зустрічатися з головами сільських рад, сільськими головами, тому що Дрогобич вже має статус міста обласного значення і вже перебуває у цій системі. Що це говорить? Повідомлення до вас приїдуть, бачите, які селки місць? Женевичі, Вішня, Почаєвичі. От для них процес, якщо б вони об'єдналися, були б зміни в системі податкування. Так, я не говорю, що вони говорять сільські ради, не кажуть сільські ради, так ось все сьогодні. То вони мають ініціювати цей процес. Вони? Ні, вони не будуть. Бачите, це мене є старшого брата. Дозвольте, будь ласка, два слова. Якщо брати про Дрогобич, зараз пішла така тема, значить, я вважаю, що Дрогобичу все-таки Богдан Кифорович не байдуже, що буде. Чому? Тому що приєднавши до нього, оце 9, чи скільки тут є, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 чи 12 населених пунктів. Це є 20 тисяч людей. Це є 20 тисяч людей. А скажіть, будь ласка, що Дрогобич зараз собі спроможний давати повністю раду? Що означає, не маючи розвинутої інфраструктури, зараз приєднати таку колосальну територію з поламаними вщент дорогами, зруйнованою вщент повністю інфраструктурою? Всі добре знаємо, в якому стані знаходиться Дрогобицький район. Це є один з найгірших районів, будемо говорити по своїй інфраструктурі. Ну то чому не німіть Бога? Ну то давайте поїдемо в сторону Рихтич, Комарно і так далі, стан дороги вияснимо. Я говорю зараз так банальні речі, я тільки про стан доріг. Чому, до чого я це веду? Я це веду до... Ні, ну, хлопці, ми говоримо зараз про Дрогобичину. Якщо брати, ми маємо забезпечити чи доїзд, чи оформлення тої чи іншої документи, напевно, треба розвивати спочатку і починати з розвитку інфраструктури. І правильно говорить Михайло Володимирович про те, що треба, напевно, дати економічне обґрунтування, яке ми зможемо, як Дрогобичани, оперувати, і кожна селищна рада. Децентралізація чи об'єднання громад, я старий, що вона несе якісь мінімальні, скажімо так, об'єднання щодо ліквідації певних отих адмінструктур, які ведуть адміністрування тої чи іншої населеного сільської ради. Але чи в масштабах, грубо кажучи, того регіону воно вирішує проблему? Я вважаю, що на сьогоднішній день ні. Воно створить іншу проблему. Тому, напевно, треба в даній ситуації дійсно приходити, йти мовою цифр, точних розрахунків і прагматичного підходу, а не політики. Бо, грубо кажучи, тут, як на мене, десь схована зараз і трошки політична складова. Господаркою тут, в даному випадку, ніхто не займається. Тут є така, вибачте за слово, дійсно така трошки демагогія. Бо поки що ніхто не оперує жодною цифрою на сьогоднішній день. Бо якщо я буду говорити з точки зору, беремо Дрогобича, вибачте, що я тут буду зараз за весь Дрогобич говорити, я не знаю, чи Дрогобич собі дасть ради разом з тими всіма населеними пунктами, які приєднають до нас. Чи ми спроможні в Дрогобичі на сьогоднішній день ремонтувати і відновлювати інфраструктуру власним коштом? Ні. Давайте, можливо, будемо робити, починати з того, що ми будемо залучати інвесторів і будемо вкладати в даний регіон. То, що було роками зруйновано, точніше 20 попередніх років руйнувалося, чи 24, то ми зараз маємо на плечі ту руйнацію всю прийняти, і як та мурашка десь тянути в яку сторону. Чи ми можемо це зробити? Ні. То саме стосується Стебника на сьогоднішній день. Ну давайте ми сьогодні Стебник від'єднаємо, зробимо окремою адміністративною одиницею. Що буде Стебником? Він потоне в своєму калійному комбінаті. От що і закінчиться на сьогоднішній день. Тому тут треба дійсно не зверху, не силовим методом, а ми завжди говорили, це має бути прагматичний, зважений підхід із врахуванням думки тої територіальної громади, якої безпосередньо це стосується. Колеги, я, чесно, зараз хвилиночку, я тільки коротко. Я не розумію, які ви хочете розрахунки. В кожному паспорті ці економічні розрахунки дані. Ну як, якщо ви даєте паспорт спроможної громади, ви даєте там всі ці розрахунки, але вони вам нічого не дадуть, насправді. В більшості випадків нічого не дадуть. Як вони дадуть? Ну, дуже просто, я одразу, ви знаєте, я вам скажу так чесно, якщо ви порахуєте, об'єднуватися нікому не вийде. От бачите,
Вже ближче до діла. Реально. Ні. Ближче до діла в тому, що ви хочете доказати. Ні. Ближче до діла в тому, що ви хочете доказати, що не треба нічого робити, хай буде так, як є. Я так і казав. Ні. Ну так, воно виходило з того, що ви сказали. Давайте реально дивитися, колеги. Економічні розрахунки вам нічого не дадуть. По-перше, я би не враховував тільки економічні розрахунки. Наприклад, там, якщо місто, воно отримує додаткові землі, якщо до нього приєднається. Це також треба враховувати. Я перепрошую, Дрогобич має такий запас земель, ні, ну, якщо брати, ну ні, ми говоримо про Дрогобича. Ну, якщо брати тут, ясно, що близьких зайвих не буває. Але чи зараз питання в самих земельних ресурсах? Та впайовані землі, що ти з ними зробиш? Я ж про що я говорю, нічого, що мені відомо? Це приватна влада. Дивіться, я зараз кажу два слова про економічні рахунки. Дивіться, якщо через базу податкової і фінансового управління можна буде одному, наприклад, Дрогобич, ми зараз на базі Дрогобича. Є питання медицини, освіти та нічого іншого. Дрогобич має, наприклад, там заклади охорони здоров'я, і він надає собі ліжку місяць на сьогоднішній день, нас кошти за 350. І якщо 10-20 тисяч людей, держава не фінансується на одну людину та на одну ліжку місяця, певна сума коштів, воно прийде до бюджету і не потрібно буде закривати 350 місць, ліжко місць, а залишиться транспорт 100. На сьогоднішній день транспорти не працюють, бо вони грує звинувачують, що ті лікуються, за прилікованих хворих не хоче лікувати. Оце має основу рахунок. Є кількість людей, де буде ПДФО з сіл збільшено, це також до зв'язаного бюджету Дрогобича поступить. Ця цифра має бути. Чекайте, ну який буде ПДФО по дрогобицьких селах? Ну давайте реально дивитися. Я говорю, що ви що? Де ви там візьмете ПДФО? З чого ви візьмете це? Робочі місця. Там багато робочих місць. Є, якщо є. Є. Так. Тому сьогодні треба буде довести людям і депутатам сільських рад, що їм це буде видно. І Дрогобич не хоче сісти. Бо ви знаєте, ми знову найголовніше, я розповідаю, я апелюю, щоб не було так, як ми зробили вже, коли ми об'єднали двох жебраків. І вийшов більше жебрак. Ви знаєте, ви абсолютно, це абсолютно правильна думка. От, що з того, що ми об'єднаємо бідні громади, нічого особливого не виходить. І тут я вам скажу так, просто процес об'єднання громад, я того і вам казав, що процес об'єднання громад – це ще не децентралізація. Процес об'єднання громад – це зробити нормального суб'єкта, кому з Державного фонду регіонального розвитку можна буде дати гроші. От якщо ми таким чином будемо ставити питання, якщо у нас буде цей державний фонд, скільки він там, 1% від загального фонду? Державний фонд формується в межах 1% від загального фонду бюджету, але на об'єднання громад дають мільярд. Ну цього мало. Розумієте, в чому є проблема? От в цьому є проблема. Я тут розумію, що об'єднання громад – це процес дорогий. Тобто треба фінансувати неспроможні громади. Ми вчепилися зараз про Дрогобич і навколишні села. Ну, я погоджуюся, що вони не допоможуть Дрогобичу, але й особливо там кризи не буде. А от проблема буде в об'єднаних громадах поза великими містами. Оце проблема. А ви знаєте, є основна проблема є. Я був на одній сільській раді на сесії. Знаєте, що місто ради? Бо я тут багато є людей, які знають, бо я моя позиція є завжди об'єктивна. Є адміністрації, голова асоціації. Не там Михайло Володимирович, коли якщо переконував до цього приєднатися, зокрема, я президенту був, тому що після має два змінитися. А вони кажуть, ми були на Дрогобицькому місті Дрогобичі на Облинках. Це також було село. І нам більше нічого не треба пояснювати. І все, розумієте, де відштовхується? А це було в межах, воно було село, пішло в межах міста, там навіть каналізації немає. Бо вкладається все центральну частину, люди також не хочуть. Тому тут має бути вигода з обох сторін. Якщо людям кажуть, що ми вам будемо давати, на кожне село закладати 300 тисяч на розвиток села, а вони сьогодні нічого не мають. Бо всі гроші сільська рада, які дає держава, виключає скільки на зарплату чиновникам, то це буде стимулювання для того, щоб люди, по крайній мірі, це підтримали. Якщо ви це людям не поясните, а місто має зрозуміти, якщо ми проїдаємо землі, якісь там умовно, там, воно отримає також і бонус. Це має бути вигода з двох сторін. Бо якщо ми знову намалюємо так, як подасть там якийсь чиновник, ми будемо мати а-ля Самбір, Самбірський район.
Знаєте, я думаю, що саме краще би було, от в п'ятницю підписували під керівництвом Куруса меморандум про співпрацю. Кого Куруса? А то вже було 8 разів. За Денисова, за Єлика і за всі інші. Куруса! Хоча так ось буде там підписувати. Я думаю, що треба зібратися в ті громади, які плануються до об'єднання, і чітко в такій договірній формі визначити, чи відсоткові ставки по співфінансуванню того чи іншого села в межах громади чи, і так далі. Просто треба людям показати, що будуть існувати якісь правила. Дуже добре. Ні, ну я вам кажу, я в Калиної, бо я вас поясню до відповіді. В Калиної об'єднана громада територіальна. Я вас зацікавлю з тим питанням, бо наша комісія їздить. Одна вата війшло там 10 сіл. І на сесії зараз Новоколинівської формується бюджет. Власне, про те, що я казав. Взяли на пакет одну сільську раду, її бюджетом 250 тисяч, входило два села. По 125 тисяч забивають на село для ремонту клубу і іншу факту. Людей переконують, що їм це вигідно. Власне, це має бути от, розуміння і власне виконкому міського голови, і тих людей, які делеговані, обрані нині депутатами по об'єднаній країні громади. Це також є відповідальність. Там же, але ви це не можете на договірній основі підписати, бо в бюджет формується щорічно. Це має бути якась така, ну я не знаю, хто пояснить. Так. Фонд регіонального розвитку, де тільки в минулому року був фонд регіонального розвитку 146 мільйонів гривень для області. Тому що Дрогобець попала, п'ята школа, ми там передбачили, район дали. І все, і фонд регіонального розвитку залишиться. А ж це має бути формування щорічно. Якщо ти не буде довгострокової перспективи між містом і селами, це нічого не вийде. А якщо Кабмін поділить сам це все об'єднає, це ніколи не буде мати перспективи. Тобто треба укладати угоду про об'єднання. Укладати угоду, де передбачити. Вводьте район, бо район згадуєте, якщо можна нести тезу. Ну, перше, перспективний план без добровільного об'єднання всіх суб'єктів – це лише папір. До нього саме так треба відноситися. Наскільки там би регіони ми не бачили – 7, 14, 11 і так далі. Наступне, бо десь ми почали з того, що децентралізація чи об'єднання, потрібно для того, бо зараз за великі витрати там на чиновник, я все-таки думаю, і ми колись спілкуємося з європейськими партнерами, то спонеться послуги для громади. Тобто людина, яка живе в селі, яка в місті, не має відчувати різниці там по освітніх послугах, по медичних, по транспортних і так далі, і так далі. Тому навколо цього, напевно, треба говорити, а не думати там, чи в кожному селі чи місті має бути чия територія і де чи, як то кажуть, повноваження. Наступне, десь от то, що говоримо про нашу інтеграцію, я все-таки вважаю, що наразі йде неправильно, бо саму інтеграцію, саму реформу доручили тим, кого вона стосується, тобто чиновників. Очевидно, отей офіс реформ, який є, мабуть, би якісь, ну, більш, скажімо так, ширші чисельно, у повноваженнях, а нам би мав ставити якісь технічні завдання, навіть могли б навіть не розуміти, для чого ці є. Отей, як я кажу, дали якісь довідки, дали економічні цифри. А під якийсь єдиний спосіб мала би цим займатися окрема структура, яка не є зацікавленою з позиції чи сільської ради, чи міської, чи райдержадміністрації, чи районної ради. Наступне, це десь пан Андрій, я думаю, що він знає Львівщину, я так розумію, що ви на Львівщині працювали, так? Чи навчалися на просто тут був час. Ну, Дрогобичина, в принципі, специфічний край, я як представник адміністрації, можу сказати, що ми, мабуть, найбільше зіткнулися з опором певним місцевих громад, в першу чергу сільських, і я так собі розумію, з яких позицій. Громада, а голі? Голі. Ми були на слуханнях, ми були з громадами, мали бесіди, сільські голови вирішали певну позицію. Ну, тут не треба, знаєте, все на голі валити. Я тезу коротко хочу завершити. Слід не забувати, що була Дрогобицька область, там номер 96-й, там десь 39-59 роки, сперед на німецьку окупацію, хоч можна сказати, що і все решта це теж було окупацією, так? І в принципі була Дрогобицька область, зокрема місто Дрогобич, інфраструктура, про яку ви говорите, вона власне під обласний центр. Після того пам'ятаємо, що був обмін територіями з Польщею, і фактично через те, що Дрогобицька область залишилася певним чином територіально обділеною, і доєднали до Львівської області. Тому в нас є певна специфіка, яка нам йде в мінус, хоча в плюсі є те, і нам було легше, коли ми зараз моделювали. Фактично на сучасних теренах існували вже такі поняття, як гмін. Тобто за Польщі фактично наш край так чи інакше десь ділився на 9-10 гмін, якщо так говорити. Тобто в плюсі є те, що в принципі ми досвід існування адміністративно таких межах маємо. Наступна назва ми маємо пам'ятати, інтернет зараз все дозволяє. Наступне все-таки є специфіка, це концентрована урбанізація. Те, що нас говорить там агломерація Дрогобичина, тобто є чотири міста, які є певним центром, яких навіть можна якесь одне поселення велике в певних обставинах.
об'єднати, а все решта це дійсно окраїни. Те, що говорить пан Круша, це дійсно це є правда. Що якщо життя зосередити в цьому ядрі, то Україна тоді нема навколо чого об'єднуватися, бо вся економіка буде в цьому центрі. Це, мабуть, є проблема, і ми з тим стикалися під час громадських слухань, тому що дійсно села не хочуть і бояться об'єднуватися з містами. По тій простій причині, що формування будь-яких органів влади на паритетних засадах буде не в користь сільських поселень. Ми це розуміємо. До любого міста, чи Дрогобич із 80 тисяч населення, чи там Стерник 20, чи Борислав. Тому тут є певна об'єктивність, тому Дем'ян Спиридонович на цьому теж наголосить. Наступне, все, що ми говоримо, те, що вимагає від нас Михайло Іванович, ми говоримо про діючий економічний потенціал. Всі таблички, бюджетні цифри ми ділимо на підставі діючих бюджетних цифр, на підставі діючої економіки. А реформа покликана, скажімо так, стимулювати творення нової економіки. І перспективи наперед ми завжди можемо побачити. Ну, наприклад, я як представник все-таки району бачу, наприклад, спроможню Лишнянську Доброгостівську громаду. Поясню чому. Те, що ви кажете, дивити не зовсім згідний, бо дороги робляться, скажімо, в цьому напрямку дорога зроблена вже, і ви навіть знаєте чому. Бо на Трускавець GPS-и показували віщащі залишні Доброгостів. Машини їхали, колеса, як то кажуть, знаєте, що не відбувалося далі. Зараз дорога зроблена, і, наприклад, громада Доброгості-Улична має шанс повністю стати таким придорожним сервісним центром, де вона сама зможе себе окупити без Трускавця, без Стерника, без Дрогобича. Але наперед якось замірити перспективу цієї громади ми не можемо. Хоча чисельно це 7 тисяч жителів, які, в принципі, по всіх тих критеріях можуть бути громадою. Наступне питання. Слухання все-таки були, розмови були, тому, знаєте, ну, не треба десь валити, скажімо так, чи на сільських голів, чи на якихось чиновників. І дійсно проблемні питання є, бо в певні громади ми запрошували представників Офісу реформ, Дніпро-Східницькій громаді, і було дуже багато питань, які не були відповіді. Те, що ви говорите, розподіл доріг там, комунальних і загального користування, чи громада буде все ремонтувати, що є в контурі громади, чи все-таки буде щось. Розподіл лісових ресурсів, ви знаєте, що свого часу забрали так звані сільські, ну, колгоспні ліси, де зараз є галс-ліс. І ми не задоволені, напевно, при міській території, так зване підбузьке лісництво. Чи лісові ресурси певним чином повинні громаді, чи не повинні, і так далі. Тобто розподіл чи розпорядження землями. Бо якщо би все це врахувати, що записано в реформі, то в принципі громада мала бути би самодостатньою. Вона зможе вирішувати там з інвестором ту діляночку, ми виділяємо. Всі питання дозвільного характеру в містобудівній сфері ніби теж громада вирішує. Так нам обіцяють. Але чи так буде насправді, коли вони будуть, чи знову треба їхати на поклін Київ-Львів, від того все буде залежати. Ну і наступне на завершення таке питання, що все-таки кожен має не через свою персону дивитися на ці процеси. Бо треба розуміти, що не буде сільських рад в тих межах, не буде міських рад в тих межах, так чи інакше, і не буде районів. Бо ми 9 рік так побіжно згадали, я трошки у Львівській обласній адміністрації працював, цим питанням займався. На той час Львівська область бачила це як 64 громади, на наших теренах це були 4 громади. Ну, на базі 3 міст і селища Меденичі. І в області розділялося лише 6 районів. Зараз є 20 районів, 9 міст обласного значення. Тобто Дрогобицького району, як такого, навіть в дівчих межах, навіть з містами не буде. Це буде якийсь ширший район там. Сапірщина, Городоччина, Стрийський буде окремо, Дрогобицький окремо звучить, Львівський окремо, там якісь ще два північні, Броди і це. Але це не важливо. Але треба розуміти, що жоден орган влади в таких межах, в таких повноваженнях, в такому штатному розписі не залишиться. Тому тут або включаються ті, які зараз на посадах, або все-таки мають бути якісь незалежні інституції, які будуть просто цим займатися. І у нас пане там тобі відповідь по землі. Якщо буде створено 7 територіальних громад, де буде землі завершена села, а це буде землі територіальних громад. Це вже вирішено, це закон, ми бачимо. Друге, всі адміністративні будівлі, все інше буде передано з балансу району до територіальних громад. Третє, такого поняття, як тут, тому чому я чоловіку казав, що нам розпитати, не буде предмету створення виконкомів про районний рад, бо районний рад не буде. В самому районі є районна рада, де від 3 сільських рад депутати. Немає такої, не буде такого поняття, як районна рада. Буде. Будуть районні громади об'єднані і буде адміністрація. Адміністрація стане напередок вище, бо голова адміністрації буде мати делеговані повноваження керувати і Дрогобичем, і Трускавцем, всіма цією територією, де будуть, бо Дрогобич буде на рівні умовно Меденич. Але саме ж ми це ще не відчули. 15 пілотних громад, ви знаєте, мабуть, дивитися, що там є 38 мільйонів старі Меденич. Бо ті, які об'єднані, пішло ПДФО, а ті села, які не об'єдналися, залишилися.
То має бути сюди економічно. Треба виходити з того, що все одно об'єднання буде. І не треба задумати, от ми Дрогобич, ну як хоч планенько живемо, але якось живемо і не хочемо нікого. Район теж, села, зокрема сільські голови, ну я маю на увазі, звичайно, тих таких пересічних сільських голодів, вони тримаються за своє крісло, бо потім не знати, що буде. Виходимо з того, що об'єднання мусить бути. Отже, нам зараз кажуть, Дроговичу, зокрема, кажуть за отих 9 чи скільки сіл, давайте з ними працювати. Працювати, бо потім нам приказово прикажуть і все, і буде трохи пізно. А зараз можна ще попрацювати і щось того, щось добре зробити. Так само і район. Попри те, що не хочеться, але воно буде об'єднання. Тому я навіть добре кажу, Степан, що може то навіть робити так поза тими чиновниками якось, так, щоб було якось така більш об'єктивна думка була з того всього. Ну, і виходимо з того, хлопці, що мусить бути об'єднання. І думаємо вже над тим. Правильно, бо тут я хочу розкрити вашу пропозицію на два варіанти. Є вже населені пункти біля Дрогобича і містерника, які вже інтегровані. Наприклад, Дрогобич інтегровані, Рішня, там, Раневичі, там, Рішня. Це вже пройшла інтеграція давно. А є населені пункти, вони як воля, як Бога. Вони не дивуються, тому кажуть, як ми можемо належати до міста. Ці люди голоду кудись, і треба зрозуміти, пояснити, можливо, виїхати. Я можу пояснити. Що воля голубця, роботи дороги, чи то... Ви знаєте, я все чую, займався проблемами реформ, починаючи, напевно, з 2003 року, як ви сказали. І я нічого не зрозумів. І тут сидять колеги, і мені здається, що я вам подякував за те, що ви зробили вступ. І мені здається, якщо не буде ідеології реформ, якщо ви не зрозумієте ідеології реформ, якщо ми не пояснимо народу, що ми хочемо, то сягти цими реформами, то ми до жодного результату не прийдемо. 9 грудня цього року я був учасником конференції, де вилися підсумки виконання програми Східного партнерства Україна, Польща і Білорусь. І мене найбільше цікавило, наскільки ці підсумки, скільки цікавило, що Європейський Союз пропонує Україні на 2017-2020 роки. Нічого іншого. Як співпраця в галузі культури, збереження культурної спадщини, нічого іншого не планується. Потім моя поїздка керівника громадської організації, керівника підприємства, я зустрівся з кількома керівниками інвестиційних компаній, і мені чітко відповіли однозначно, що навіть під гарантії вашого уряду ми сьогодні не готові інвестувати в Україну. Як колишнього голову державної адміністрації, я вам скажу, я цікавився станом сільських районів України кожен день чи кожен раз. І, як правило, 95, а може 99% сільськогосподарських районів України, не тільки Дрогобицький, є на 90 там, чи 85% дотаційні. Бо в сільських районах не створюється додаткова вартість, там немає потужних підприємств. І об'єднання у 100 тисяч сіл нічого абсолютно не дає, бо збитковим є підприємство, а бюджет є дотаційний. Що стосується такого поняття, як об'єднання з містами чи поза містами, то я, як син селянина, який все життя є керівник промислового підприємства, що працює на промисловому підприємстві, ми не враховуємо ще одну річ. Поляки це врахували. Є сільські гміни і є міські гміни. В сільських гмінах одні податки на землю, на нерухомість, в міських гмінах зовсім інші податки на землю, на нерухомість. І звичайно, що голову нашого парламенту, як колишнього мера великого міста, його цікавить суміжні землі. Так як я був сьогодні мером Дрогобича, мене би цікавила земля, мені треба сміттєзвалище, мені треба свинта, мені треба, можливо, розташувати ще кілька підприємств, що абсолютно не цікавить мешканців тих сіл, де ці підприємства будуть розташовуватися. Наступне. Ми повинні рахувати, що тих 9 сіл, вони займаються сільським господарством, а не промисловим виробництвом. І я, чи це притаманно міському голові, в міській раді займатися аграрним розвитком району. Це, тому я кажу, що мусить бути ідеологія. Ми мусимо зрозуміти, що ми хочемо. Звичайно, що дві головні цілі тут називалися. Це є надання якісних послуг, Михайло називав, так, плюс
стимулювання економічного розвитку. Я от зустрічався місяць тому з Вуйтом біля міста П'ястове, в Почіту недалечко від нас. Послухайте, в нього є цілий штаб людей, які працюють тільки на це. Це його безпосередньо штатному розписі сільської гміни, мені Вуйт, не бурміст, які займаються тільки пошуком коштів з регіонального розвитку, який надає польський уряд, і тільки займається питанням написання програм і так далі. Паралельно ще є кілька громадських організацій, які так само займаються на такому серйозному професійному рівні пошуком і залученням інвестицій просто для себе. Дякую. Тут виглядає, наприклад, наступне. Що держава замість того, що вона сьогодні фінансує сільські ради села, вона хоче передбачити на міста. Я як депутат. Минулого року держава передала функції фінансування медлікарень обласному бюджету. Ще минулого року 38 мільйонів знайшли в обласному бюджеті. Знаєте, скільки цього року? На перший квартал лише 8 мільйонів і ставить питання перед ними, ви ставайте приватним підприємцям, фінансуйтеся, давайте платіть податки і все. Держава скинула на область може утримати, і сьогодні вже на цей рік буде медицина і такої, як не буде. Залишимо в районі, наприклад, два медлікаря, і потім все завершиться. Нас чекає і наступний чин, і медицина, я відсюю до себе, що... Станції Бернхард. Прошу. Голова секретар Асоціації сільських селищних рад Рогорського району Володимир Ханс. Сільський у вас Слава Верхній. Знаєте, зараз ми дійсно для нас, для наших громад стоїть ось такий час випробу. Ми говоримо про те, чи є ми достатніми, чи є ми недостатніми. Ми маємо треба зрозуміти, що ж таки є бюджет, надходження до бюджету, власні повноваження ради, делеговані повноваження. Ви зачіпали, що ти говорить. Якщо держава делегує органу місцевого самоврядування, чи державній адміністрації, виконання деяких функцій, які є суто притаманні її, вона має це що? Фінансувати. Якщо вийти з того ресурсу, який є на нашій території, всі громади, вони щось мають на своїй території. Чи промислові об'єкти, чи природні ресурси. Я наведу тільки два таких маленьких приклади. Два роки поспіль з території моєї сільської ради вивезли деревини на 1 мільйон 800 тисяч і за 2014 рік на 1 мільйон 700 тисяч. Якщо взяти оцей формульний принцип розрахунку бюджету, то моя сільська рада мала би ще віддати державі. Але як формує державний апарат Верховна Рада, Кабінет Міністрів, принцип надходження до бюджету? Природні ресурси повністю є забрані від нас. Вони в центральний бюджет. Другий вам приклад. Львівська залізниця, яка надає комерційні перевезення, послуги, так? В постійному користуванні на моїй території має 32 гектари землі. Ви знаєте, скільки ми податків платимо? 170 гривень в рік. І в мене є підприємець, який орендує земельну ділянку 2,3 гектара землі і платить 27 тисяч гривень в рік. Давайте прямо співвідношення робити. Чи ми є достатніми, чи ми не є достатніми? Чи ми просимо когось? Чи ми можемо забезпечувати оцей первинний рівень своїми власними ресурсами, які маємо на своїй території? Інше є питання. Ми маємо закон про співробітництво територіальних громад. Якщо я на своїй території не можу надати вторинну медичну допомогу, я маю боку міста Другобич. З яким з органом влади я підписую договір, і наші мешканці, яких вони лікують, надають їм професійну допомогу, я їм буду відшкодовувати за рахунок того ресурсу, який я маю на території. Первинний медичну допомогу ми здатні надати на своїй території. А вторинну фінансує держава. Фінансує держава. Ми навіть згідні, бо було в нас таке, що додаткові медикаменти, які надавались певним категоріям людей, ми з свого бюджету сільського дофінансовували. І ця практика у нас була. І тут не може, що є органи місцевого самоврядування, які не здатні самостійно працювати, не здатні забезпечувати. Наступне питання, що ми будемо робити з нашою комунальною власністю?
Якщо цей законопроект передбачає, що ми маємо її передати об'єднані новостворені територіальні громади. А в мене всі об'єкти мають право власності. Вони внесені в єдиний державний реєстр права нерухомості держави. Хто переформить? Я ж чимось вступаю в нову територіальну громаду. То чому? Хтось має сказати? Тобто, як принцип, що закон не має зворотньої сили? Чому тільки оту норму закону, яка пізніше прийнята, буде врегульовано, що всі об'єкти комунальної власності перейдуть від нас безпосередньо без нічого? Це правильно? Я не закінчу, потім будете прокоментовувати. Наступне. Ми на своїй території 2 роки поспіль ми провели серйозні мікропроєкти з залученням європейських інвестицій. 2 перерізних котли. Ми перейшли на альтернативні види опалення нашої школи. Ми не залежимо ні від «Газпромів», ні від кого. Зараз в нас, щоб ми на весь зимовий період опалили свою школу, нам треба всього-навсього 15 тисяч гривень. Якщо в нас інші школи такі самі за масштабом, які опалюють газом, використовують скільки? До 1 мільйона гривень. І тут по кожному такому напрямку. Що ми будемо робити зі своїми дитячими майданчиками, які є створені? Що ми будемо робити тоді з сільськими сферами, які в нас є на території? Як буде це все обслуговуватись, за рахунок чого? В тій нашій новій створеній об'єднаній громаді. Чи здатна буде нове комунальне підприємство, яке буде створене, надавати ті всі послуги і утримувати це все? Чи це все, що ми створили з громадою за цей час, з 93-го року, все це піде в небуття? Скільки ви дали оцінки? Який вам прийшов результат? На даний час досить, в середньому скажемо так, 60%. Розумієте? Але на нашій території є резерви. Які... Це не непоганий показник. Тобто у вас власних ресурсів 40%? Ну, до 40 доходів. Наступне, на чому я хотів би зупинитися? Нас цікавить. Ось про то ніхто не говорить. Що далі буде? Що буде з нашими школами? Що буде з народними домами? Що буде з первинною медициною на території? Сьогодні, коли ми обговорюємо це питання в районі державної адміністрації, буде формування районного і сільських бюджетів, і зараз знову ставлять питання, що згідно з бюджетним кодексом, культура буде фінансуватися не нижче, як з районного бюджету. Але при умові, якщо депутатський корпус районної ради може прийняти відповідно своє рішення і делегувати нам фінансування цих установ. Знову ж таки, ми стаємо у парадоксальну ситуацію. Згідно формульного принципу, нам районний бюджет надає в середньому, якщо мені треба близько 60 тисяч гривень на апарат утримання народного дому з тими працівниками, то він в середньому дає тільки 20 тисяч. Так, як було попереднього року. І знову ж таки, остальне ми з свого бюджету маємо дофінансовувати. Принцип, який взагалі, хоча держава на це виділяє кошти. І інший принцип. Якщо ми передаємо їм в оперативне управління, то він закриває, балансує цей бюджет на всі 12 місяців. Тобто у нас зараз виникає знову прецедент – небалансування бюджету щодо надходжень і щодо їх видатків. Зумієте, тут ми, як для мене, я ось ще до кінця не можу зрозуміти саму суть. Що буде, коли ми об'єднаємо, коли буде єдиний бюджет? Чи буде внесено зміни до бюджетного кодексу і передбачено те, що казав Михайло Леонович, окрема стаття? Що територія населеного пункту буде мати стабільний свій бюджет в районному, у цьому міському бюджеті, щоб я не вибувати. Вибачте, що перебиваю, але не буду. Я вже, просто ця тема обговорювалася, на жаль, до цього. Я розумію, про що ви кажете, але поки що політична воля там така, що... Розумію, тоді виходить, що депутатський корпус, який буде новоствореної громади, буде розподіляти бюджетні ресурси так, як він буде вважати за доцільним. І ми знову зустрінемось з тою проблемою, що як культура завжди в нас була по залишковому принципу, значить ті громади, які увійдуть знову в об'єднану громаду, вони залишаться за залишковим принципом. Та як Стебник фінансується місто. Так що Стебнику треба створити громаду. Але Стебнику треба стати містом обласного значення. Чому? А громада ще є місто обласного значення? Ні, ні. Створена громада,
територіальної громади має мати статус міського голови. Перша проблема Стебника – то змінити межі Стебника. Петро Романович, дивіться, я вам одразу скажу, як людина в районі. Я ще не закінчую. Стебник, Болеківці ніколи в житті не підтримують межу створення. Це є наша стебницька земля. А то потім іще, то інше тепло проїхали. І давайте не розділяємо наші дискусії. Дайте слово. Я би ще хотів сказати, що дуже багато. А ви ж вважаєте, що на даний час вже не відбувається з боку через податковий кодекс, через бюджетний кодекс процес децентралізації влади? Відбувається. Медицина фінансується не нижче з районного бюджету. Швидка медична допомога не нижче з обласного бюджету. Освіту зараз знову ж таки з тими змінами не нижче з районного бюджету. Централізація. І фактично зараз ми знову ж таки спостерігаємо це, що від нас дуже гарний спосіб забирають ті повноваження, наші повноваження безпосередньо, які би ми мали надавати на місцях, і передають іншим суб'єктам. Ось, а ви? Коротенько, ще одну-дві ремарки, я буду закінчувати. Бачите? Ні, вибачте, що вас розбили, але якщо ви створите об'єднану громаду, то вам, у вас буде статус міста обласного значення, рядочок окремий буде. Їм окремо рекомендувати не буде. Буде від культура фінансування, ти робиш пані на культуру 17 мільйонів, буде мати 18, в тому числі і губерна культура, і краще. Не буде окремої строки. Може бути окремою строкою записано ремонт будинку культури в Гайре. Це може бути. Але окремо все не буде мати. Ну, люди не розуміють, я хотів би ще одну тему сказати, про те, що не обов'язково має бути повсюдність об'єднаних оцих територіальних громад. Повсюдність місцевого самоврядування безперечно. Однак, основна ідея – це забезпечити, створити спроможні територіальні громади. Якщо село собі є самодостатнім, є спроможним, в плюсах, без дотації, розвивається нормально, нема проблем. Не конче. Бо ми маємо закон про добровільні об'єднання територіальні громади. І чомусь зараз піде мода. Всі громади мають бути об'єднані. Ні. Може бути собі самостійна громада. Ви розумієте, що в чому питання? На даний час, наприклад, Почиєвська сільська рада наставлена звичайно самодостатньою. Але через що? Через те, що вона має дві заправки на території, і через те, що Верховна Рада внесла зміни в податковий кодекс. Зараз при формуванні змін до податкового кодексу вони тільки внесуть зміну, і Почиєвська сільська рада стане надзвичайно додатковою. В один момент. Тобто в нас немає чіткого принципу щодо наповнення бюджету і щодо тих ресурсів, які є на нашій території. Дивіться, просто суть полягає наступному, що держава хоче скинути проблему на місцевий рівень, і щоб на місцевому рівні вирішувалося закриття шкіл, лікарень, там, клубів, інших. Вони були чисті. Так, вони були чисті, були пукнасті. Тому, правильно каже голова сільської ради, от дивіться, був колишній податок, який залишався. Зараз змінили законодавство, немає спати лише платки. Якщо не була вся Європейської сільської ради, вони їм поступало від Рогомівського водоканалу, що має участі. 100 тисяч у них податку, все нічого не вкладає. Бо 40% до районного бюджету, 60% до обласного. І село залишилося нічого, а споріт залишився. Ця вся стимуляція йде через податкові структури, щоб виховати гроші і сказали село ви збиткові, вас нічого не може, буде змушені йти на поклон до міста. От і політ піде. Але правильно казав Михайло Миколайович, правильно казав, є в Польщі сільські громади. А до речі, а що ми візьмемо з землями? От, наприклад, любу сільську раду приєднати, та там вже 90% пайованих земель. Які приватна власність, ти мені нічого не зробиш з тими землями. Тільки пайовані. Поза межами. Пайовані землі. Це є прибуток. Коли не перебувають в оренді, то фізична особа, яка є власником, вона отримує прибуток. І податки також не сплачує. Так що тут не можна сказати, що від цієї землі ми нічого не можемо зробити. Маніпуляції не можна з землею перевести. Є ще землі резерву, землі запасу. Ну, є, це так багато.
Ні, є. Але нас ще, я сьогодні ми тут питання зачіпали про громадські пасовища, які мають бути біля населених пунктів. За них ми тут ще обговорили цю тему. І в районі, і в області немає жодної програми щодо того питання. Тільки окремі сільські ради, які вже отримали дозвола від Держземагентства Львівської області на створення таких пасовищ. От і ще одне питання. Село, як би там не було, воно буде все ж таки домінуючи сільськогосподарський фактор. І продукція і в Україні 80-90% сільськогосподарська продукція – це індивідуальний сектор, який забезпечує державу. Я не маю також заборонення. Я дивився, буквально вчора я дивився статистику, то вони ще визначають 80-90% це є індивідуальний сектор на селі. А я ще додаю. А в нас програма є в обласній раді щодо стимулювання сільського господарства, а ну, там є 10 мільйонів, дають тільки юридичним особам, так зване ТСЛВ. Люди з полко забезпечують і продукцію сільського виробництва на базарах міста, а дають трьом фірмам 10 мільйонів чи 15 мільйонів. Все. От чому ситуація. Але ми не про те, що чекаємо. І ще одно. Я от хочу до вас звернутися до того питання. Розпорядження землями для ведення особисто селянського господарства, для садівництва, за межами населеного пункту і компетенції Держземагентства. Якщо то далі таке буде, повірте мені, це і загроза національної безпеці держави. Повірте мені. Якийсь чиновник там у Львові собі розпоряджається землею по 2 гектари, люди навіть в селі не знають, що робиться. Вони більше чекають, тут чуть-чуть не так. Чому? Є відповідно така Держземагентство, що будь-які виділення земельних ділянок за межами населеного пункту зараз відбувається тільки за погодженням з органом місцевого самоврядування. То аж тепер не то. Вони то як розпочали, що першим віце-прем'єр-міністром було це видно. Але все одно, а то ж вони робили? Про те, що ви передати на місцевий рівень, однозначно. Буде тоді не дядько у Львові, чиновник, розпоряджатися, а буде сільський голова роздавати направо наліво. Треба, ні, я перепрошую, ні, в законі немає, що сільський голова роздає землю. Це його компетенції, його органу місцевого самоврядування. Тільки влада буде роздавати. Не роздавати, а передавати. Так, я просто не можу чекати. Якщо громада вибрала таких депутатів під свого голову, нехай це відповідає. Якщо він їх не задовільняє, зараз є процес відкликання. Я розумію вашу позицію, вона логічна. Ви не праві. Є голова сільської ради. Я вам скажу, хотіли посовища голова районної адміністрації, ще коли він розпоряджався землею, підписав розпорядження, віддати посовища приватній структурі, тому що ми повстали з людьми, і вони відступили. У багатьох населених пунктах навіть люди не знають, чи вони ще земельними ділянками не володіють. Це вірно. Тому краще, як сільські ради розповідають.